Але всі помітили і гучні гасла в українському інформаційному полі, бо, зокрема, в телеграм-каналі знову почали просувати вкиди щодо генерала Залужного. І, до речі, саме на тих телеграм-каналах, які контролюються Банковою, або через тих спікерів, які є відкритими пропагандистами Офісу президента. Наприклад, Наталка Мосійчук. І за грубі гроші ми зараз бачимо, як масово розповсюджують бруд, спрямований на дискредитацію Валерія Залужного, який сьогодні працює по наказу Зеленського послом у Великій Британії і досягає результату. Я щось не бачив результату від колишнього генпрокурора Венедиктової. Я не бачив результату від інструктора по мінету Олесі Лещук в Болгарії. Я не бачив результату від Костіна в Нідерландах, колишнього генпрокурора. Я не бачив багато що від Тарана, міністра оборони в Словенії. Ми бачили, його призначили після того, що він розвалив фінансування ЗСУ. Але ми бачимо результати від Залужного. 100-річна угода, якої ніколи не було України з жодною країною. Ми бачимо посилення співпраці, ми бачимо багато чого ще. І в цей час почалась атака. Скажімо так, вершиною цієї атаки став виступ мого тезки Юрія Берези, народного депутата від Народного фронту колись, а зараз, скажімо, спікера, який атакував, адресно атакував Залужного. Притому безґрунтовно. Або не знаючи, або маніпулюючи інформацією, він почав розповідати ті речі, які не відповідають дійсності. Скажи мені, будь ласка, до речі, мені дуже не сподобався ще один момент. Карл Волох написав допис і навмисно не написав, що це Юрій Береза. Він написав просто Береза. Йому в коментарях 100 разів написали: виправте, пане Карл, бо багато хто не може зрозуміти, як Борислав Береза може атакувати Залужного. Карл Волох навмисно проігнорував. Це, до речі, показує, що те, що відбувається, наприклад, у демократів з Куомо, в українській опозиції схоже, відбувається так само. Бо коли хтось своє власне особисте хоче вкусити когось. Не вкусить, але бруд на руках залишиться. Так от, скажи, будь ласка, з чим пов'язана така активність і чому так атакують сьогодні Залужного провладні канали, спікери і штатні пропагандисти? Я собі дозволю маленький вступ з мого боку. Я дуже сподіваюся, що я доживу до цього моменту, коли я сяду поруч з великим Бориславом Березою, з великим Карлом Волохом і підніму за чарку за здоров'я обох. І ми припинимо цю гарячу дошкульну дискусію між обома людьми, які я дуже поважаю. Я не чіпаю, Володя, я не чіпаю Волох взагалі. Я би дуже хотів, щоб... Вибач, я приб'ю один раз. Я не чіпаю Волоха взагалі всі ці роки. Але оця дрібниця, яку він зробив, навмисно зробив, він не дурень, давай відверто, він не дурень, і коли йому пишуть в коментарях, а він читає, відповідає, і він не реагує на це, йому пишуть: почекай, що ви робите? Напишіть, що це Борислав Береза, виводите в оману велику кількість людей. Він це не робить, то ми розуміємо, якщо зірочки загораються, це комусь потрібно. Без коментарів далі. Я сподіваюся, що такі дві геніальні людини, які мають набагато більше спільного, аніж протилежного, будуть вже на одній платформі дуже швидко. Щодо цієї ситуації з Валерієм Федоровичем. Перше, Зеленський боїться Залужного. Це було, є і буде. І я вірю, що боїться обґрунтовано. Питання номер 2. Це типова манера Зеленського звалити на когось власні провали і неуспіхи. Людина, яка свідомо саботувала підготовку України до війни, всіляко заперечувала можливість вторгнення до останнього дня. Причому в останній місяць абсолютно спокійно, швидко прореєстровуючи всі свої російські активи на іноземних і на інших людей, щоб їх не втратити, знаючи, тобто, що війна буде. Людина, яка фактично зробила все можливе, щоб Україна здалася, але українці вистояли завдяки Збройним силам України і людям, які піднялися на оборону власної держави. Людина, яка вставляла палиці в колеса кожного разу Залужному, коли він хотів провести успішні військові операції. І це я не з теорії якихось говорю. З квітня 22-го року всі рішення приймалися виключно на ставці. Тобто військовий геній Зеленського розповідав Залужному
що йому робити або не робити. Результатом оцих всіх геніальних порад була ситуація в Кринках. Коли Зеленському розповіли казки, як новостворені морпіхи зараз будуть успішно штурмувати, брати плацдарми, а в підсумку втратили купу людей і купу ресурсу там. Ніхто за це не поніс відповідальність. Відповідальність була Содоля і Зеленського. Ситуація в Бахмуті, де я був. Коли ми готували контрнаступ, про який трубили всі банкові трубадури, для того, щоб його зірвати. І в вирішальні місяці перед цим контрнаступом Залужного забирають половину сил і спалюють їх під Бахмутом, це відповідальність Зеленського. Відповідно, ми і Бахмут маємо втрачений, і контрнаступ провалений, тому що сил засобів було недостатньо. Коли ми на Сході обороняємося, це коли мене було поранено? У 24-му році. Я теж був свідком цього, бо мій батальйон був на Куп'янському напрямку. Забирають найдієздатніші підрозділи зі Сходу і кидають їх на Курську область. Бо захотілося красивої операції. В підсумку нам розповідали, що там ми зараз будемо міняти Курську область там на ЗАЕС, на все інше. Курську область втратили і більшу частину Донбасу втратили. Відповідальність чия? Зеленського. Це була його особиста історія. Ми хотілося знову ж таки красивих і речей. А можливо, мотивація була абсолютно інша. Спеціально зробити армію недієздатною. Коли Залужний, ще будучи на посаді главкома, казав чітко, відверто, мені потрібно 500 тисяч людей плюс. Не в штурмовики, не завтра, а протягом року. Заплювали, засміяли, сказали, що це все не потрібно і звільнили. Зараз яка ситуація з людьми? Президент доручає новому міністру оборони займатися бусифікацією, а не він створив всі умови для цієї бусифікації, взагалі усунувшись, як Верховний Головнокомандувач від питання мобілізації. І начхавши на своє слово, яке давав людям, що ми зробимо службу в армії справедливою. Ротація, все інше. Єрмаки його у війську, Шефіри його у війську. Ця вся шлопінь, яку він привів до влади в Балансіагах у війську. Ну так, про що ми говоримо? Він розуміє, що таких питань до нього буде сотні. Тому йому хочеться пробувати там руками різних людей, порядних і непорядних, розумних і не дуже далеких, якого там теж в кожній своїй історії мухи в голові, вкидувати різні тези. Наскільки успішний Залужний посол, наскільки успішний був главкомом. Та, друже Зеленський, ти до Залужного не вмився. І в тебе, не тобі говорити про ці всі історії. Займися своєю роботою, бо спитають тебе за твій результат. Залужний за свій з гордістю відповість. Він захистив Україну. Тоді, коли було найгірше. Ти знаєш, Залужного було завдання відстояти Україну, щоб вона не впала. Україна не впала. Поки хтось жрав медіну на Банковій і розповідав, як ховається за занавіскою, відбиваючись від 10-го замаху на життя, Залужний керував фронтом з обмеженою кількістю військових, обмеженою кількістю зброї і обмеженими можливостями. Я говорив на Генасамблеї НАТО з деякими військовими, які сказали, що Залужний поновив досвід, якому декілька тисяч років. Я кажу, ви про що мова? Ми вивчали в академіях, що таке мобільний захист, активний мобільний захист. Це використовували гуни, це використовували скіфи, але це багато тисячоліть не використовував ніхто. Залужний, бачачи необхідність, поновив і досяг максимального результату. Фактично він змінив правила гри і зміг відстояти, а потім, перейшовши до контрнаступу, відкинув. І, до речі, ти знаєш, я сьогодні дивився порівняльні відео, коли Зеленський в 23-му році кажуть, коли ми зайдемо в Крим, росіяни звідти вийдуть навіть швидше, ніж з Донбасу. Вони будуть вибачатися, вони. І в 24-му році, вже наприкінці, він дає інше інтерв'ю. Це кінець був 23-го, коли він відмовив Залужному в мобілізації 450 тисяч людей протягом року і навчання їх від півроку до року. Але в 24-му він дає інше. Так, треба визнати, у нас нема людей, щоб звільнити Крим. А що сталося за рік? А сталося дві речі, до яких має відношення сам Зеленський. Це звільнення Залужного і зрив мобілізації.
І от єдине запитання, яке в мене є, а хай глядачі зараз напишуть. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це дуже важливо. Як ви вважаєте, чи звільнення Залужного покращило ситуацію на фронті? Чи звільнення Залужного і зрив мобілізації Зеленським призвів до збільшення кількості звільнених територій, до покращення ситуації в країні, до покращення взагалі ситуації на фронті? Ну, бо кожні дії повинні приводити до покращення. Я правильно ж розумію? Напишіть, будь ласка, ситуація. Звільнення Залужного і зрив мобілізації Зеленським покращили ситуацію на фронті чи погіршили? Пишіть, покращили і погіршили, а ми подивимось. І не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширити відео. Це важливо. Дякую вам. От, скажи мені ще один момент. Свіже опитування КМІС демонструє, що при всьому цьому у Зеленського непоганий рейтинг довіри. 61% довіряють йому як президенту. Хоча президентський рейтинг залишається на третьому місці. На першому Залужний, на другому Буданов, на третьому Зеленський. Попри все це, йому довіряють 61% українців. Корупційні скандали з найближчим оточенням президента, зірвана мобілізація, катастрофічні військові рішення, незгадування про перемогу і кордони 91-го року та невиголоси на посадах не заважають українцям довіряти Зеленському згідно цьому соцопитуванню. Такі результати через те, що війна і люди відповідають те, що хочуть від них почути, чи через справжню довіру, або є інше пояснення? Друже, я би точно через це не ставив хрест на нації і не казав, що ніхто нічого не зрозумів, чи ніхто нічого не усвідомив. Згадай нас з тобою в 22-му році, коли почалося вторгнення. Ми ж з тобою фактично об'єдналися навколо, і, зокрема, і Зеленського. Так, це було необхідно для країни. Все. Тобто далі відбулися певні події. І я теж вважаю, що війна не може бути індульгенцією для злочинів. Особливо тих, які вбивають українців. Бо розкрадання, корупція, неправильні накази – це смерть моїх одноплемінників. І тут не може бути такого, це війна, давайте після війни, а там ми розберемося, а що там було насправді. Треба реагувати жорстко зараз. Але для більшості людей, які, скажімо, там не глибоко в цій всій історії, які просто бачать, був Міндіч, пропало світло, а як так сталося? Да? Тобто в них інші ланцюгові реакції. Тому у них є сподівання, що президент все-таки це лідер країни, який дбає про країну. Момент, коли країна перейде в спокійніший стан, бо війна – це завжди загроза, це завжди неспокійний стан. Момент, коли країна перейде в спокійніший стан, буде останнім днем Зеленського. Тому що цього товариша спитають за все. І там ніхто не буде займатися, хто такий Міндіч, що він там вкрав. Твій друг, іди сюди. От така от розмова.